Доброго вечора нашим гостям. Вітаю у нашій студії. Тож давайте почнемо з головного питання. Яка основна роль спостерігачів ОБСЄ у нашій країні під час озброєного конфлікту? The OSCE Special Monitoring Mission has received its mandate from 57 participating states, that includes Ukraine and the Russian Federation. Отже, мандат спеціальної моніторингової місії був схвалений 57 державами-учасницями ОБСЄ, серед яких є Україна та Російська Федерація. It includes the monitoring and the reporting of the situation in Ukraine, as well as the facilitation of dialogue. Він передбачає здійснення моніторингу та звітування про спостереження, а також сприяння налагодження діалогу. And these two tasks shall also serve in support of the implementation of the Minsk agreements. Ці завдання також сприяють реалізації мінських домовленостей. But it is the sides of those who have signed the agreements to end the fighting. It is the task of the mission to document whether they do so or not. Але, власне кажучи, сторонам необхідно вжити заходи для того, щоб припинити конфлікт, і вони можуть це зробити. А наше завдання – здійснити моніторинг та доповісти про це. Тобто ви тільки спостерігаєте. Чи маєте ви якісь важливі впливи на сторони конфлікту? The mission provides objective information on the reality of on the ground. Місія звітує про об'єктивну реальність на місцях. And this objective information should help those who need to make these important, often very difficult decisions to take them quickly. І ця інформація, ці факти, вони покликані для того, щоб допомогти тим, хто приймає ці складні та часами непрості рішення у прийнятті їх. And in order to stabilize the situation at the contact line, two main measures need to be implemented. Для того, щоб стабілізувати ситуацію на лінії зіткнення, необхідні два ключові заходи. That is to increase the distance between the positions of the sides. Збільшення відстані між позиціями сторін. And the withdrawal of heavy weapons, that is tanks, mortar, artillery, multiple launch rocket systems, to areas where they cannot any longer use to engage. І відведення важкого зброєння, це танків, мінометів, реактивних систем залпового вогню та артилерії на такій відстані, з яких вони не можуть застосовуватися для того, щоб наносити шкоду. The measures have already been agreed. It is now time that the sides implement these measures. Ці заходи вже були давно погоджені, а зараз настав час сторонам реалізувати їх. Ну, особисто мені здається, що це надто складна місія, це надто складна робота. Чи стикаєтеся ви з якимись складнощами, чи вважаєте ви свою роботу надто складною? Indeed, the SMM is an unarmed civilian observer mission. Так, дійсно, SMM є місією неозброєних цивільних спостерігачів. Which operates in a very dangerous environment. І місія працює в дуже небезпечному середовищі. Moreover, the work that the mission executes reveals facts that are uncomfortable to read or listen to. Більше того, результати роботи місії – це факти, які зачасту є дуже незручними при ознайомленні. And those who do not want to read or listen to these facts, they obstruct our work indeed. І ті, справді, дійсно, ті, кому незручно чи неприємно ознайомлюватися з цими фактами, вони перешкоджають нашій роботі. And they do so indirectly by placing mines in our roads that we need to use to do our work. Вони це роблять у непрямий спосіб, інакше кажучи, встановлюючи міни на ті дороги, якими ми користуємося. Or then directly at the threat of a weapon to prevent us from going further or see a certain fact directly on the ground, which would then we, of course, would report if we would see it. Бо вони прошкоджають нам безпосередньо, не допускаючи нас у ті місця, де ми можемо щось зафіксувати і про це доповісти, інакше кажучи, доповісти про щось, що є для них незручним, незручною інформацією. So it is the sides that do blind the mission, it's not the mission that is blind itself. Інакше кажучи, якщо ти можна метафорично висловитися, сторони засліплюють місію, сама по собі місія не є сліпа. Ну, тобто не все можливо зробити, не все можливо побачити і не завжди можливо встигнути у всі місця, куди потрібно. It's correct, we don't see everything. Так, правда, дійсно ми бачимо не все. But it's not because we don't want, it's because the sides don't allow us to do our job. Але справа полягає не в тому, що ми не хочемо це бачити, а теж в тому, що сторони не хочуть, щоб ми це бачили і не допускають нас. Because what we report is uncomfortable for them to read or to listen to. Тому що те, про що ми звітуємо, є незручним чи небажаним в їхньому розумінні. Вони не хочуть про це чути чи це бачити. Це стосується обох сторін. This applies to both sides.
I'm sorry. Yes, indirectly, we are being restricted in equal numbers by both sides, by mines and other obstacles in our way. Так, дійсно, якщо ми говоримо про непрямі перешкоди, то вони практично в однаковому масштабі перешкоджають наші роботи. Я маю на увазі міни та інші перешкоди фізичні. But the direct obstruction at the threat of weapon that mainly occurs in areas not controlled by the government. Утім, перешкоди вже безпосереднього характеру, зокрема і погрози зброєю, вони відбуваються переважно в районах, які не контролюються урядом. Ну і давайте про ситуацію, яка є на сьогодні. Є така інформація, що починаючи з 25 вересня, сторони поновили свої зобов'язання щодо дотримання режиму припинення вогню. Чи дотримуються дійсно? Що є на практиці? Since they have agreed to recommit to the ceasefire up to this morning, 8 o'clock, we had been registering just above 600 violations. Вже з того моменту, коли сторони поновили свої зобов'язання і станом до 8 години ранку сьогодні, ми зафіксували орієнтовно 600 порушень режиму припинення вогню. However, that is by far less than we have seen before the 25th. Утім, ця цифра є відчутно нижчою, ніж ті показники, які ми фіксували раніше. Which makes it very clear, if they want to calm down the situation, they can. Інакше кажучи, це вказує на той факт, що якщо сторони мають бажання заспокоїти ситуацію, врегулювати її, вони можуть це зробити. Все залежить тільки від бажання ситуації. Якщо домовилися, не виконують, ну це багато, це велика цифра, яку ви назвали, ну можна зробити висновок, що не дотримуються таки цих зобов'язань. Або ви не робите висновки, ви тільки називаєте цифри, так? You don't draw conclusions, you just name the numbers. No, you're absolutely right. Every shot that is fired is a violation, and that's an objective fact. Ну, ви цілком праві, кожен здійснений постріл є порушенням, і це є об'єктивний факт. And it doesn't matter out of which reason the shot is fired. Any shot fired is a violation of Minsk. І не принципово, яка причина була для здійснення цього пострілу, в будь-якому разі це є порушення Мінських домовленостей. But in these days we have been now registering over 600. There had been days before where we had on a single day alone over 1,000 violations on a single day. Утім, зараз ми зафіксували близько 600 порушень режиму припинення вогню. Раніше ми могли за один день зафіксувати понад 1000 за один день. So again, if they want, they can. Ну, знову ж таки, те, що я казав раніше, якщо вони хочуть, вони можуть змінити ситуацію. А якщо я можу спитати вашу особисту думку, чи є сенс у таких домовленостях? Якщо їх не дотримуються, чи є сенс домовлятися? Well, I don't want to speculate here. Ну, я не хочу оперувати припущеннями чи спекулювати інформацією. But it's also a fact that the agreements themselves are not the problem. Утім, проблема полягає не в самих домовленостях. The problem is that the sides don't want to implement what they have agreed. Проблема в тому, що сторони не хочуть реалізовувати ті домовленості, які вони вже досягли. And it's also fair to say that thanks to the agreements, lots of weapons have actually been withdrawn and the fighting has become concentrated in areas where they are now close to one another and has not any longer the nature of being unpredictable. Утім, справедливо буде відзначити, що сторони дійсно частково провели відведення своїх сил та засобів і залишаються ще ті ділянки, де вони поруч один від одного, але масштаб зменшився. Я знаю, що місія працює у всіх містах України. Ми зараз говорили про зону озброєного конфлікту. Я знаю, що є і у Дніпрі така місія. Що роблять співробітники, наприклад, у нашому місті та в інших містах, де нема воєнних дій? It is correct. The SMM has teams across Ukraine. In fact, outside the Donbas, there are 8 teams placed across the country. Так, вірно, місія, окрім Донбасу, має ще 8 представництв у 8 містах України. In Dnipro there are 5 international monitors and 10 Ukrainian staff working for the Dnipro monitoring team. У спостережній команді місії у Дніпрі є 5 спостерігачів та 10 українських співробітників. And one of the major focus are the internal displaced persons that have fled the conflict area and have now settled temporarily here in town or in the neighboring oblasts. Першочерговим предметом їхнього інтересу є внутрішньо переміщені особи, які залишили охоплений конфліктом схід та тимчасово переселилися сюди, стан справ, в якому вони перебувають, та обставини, з якими вони стикаються. The team here is also in daily contact with groups in the civil society, but also with government authorities at all levels. Окрім того, вони щодня перебувають на зв'язку з представниками органів влади, а також різноманітними неурядовими організаціями та представниками громадянського суспільства.
Ну і таке запитання на завершення. На вашу думку, що потрібно зробити, щоб припинити насильство у нашій країні? Я розумію, що це складне питання. Розумію, що ну, треба домовитися і виконувати домовленості. Але ні, не було б конфлікту, якщо б виконували. Що треба зробити, щоб конфлікт припинився? Any conflict is very difficult and complex. Кожен конфлікт зі своєю суттю є дуже складним і неоднорівневим. But the basic measures in this conflict have already been agreed. Утім, базові заходи в конкретно цьому конфлікті вже були погоджені. And in order to stabilize the situation at the contact line, the sides need to ensure that the troops they have at the line are not any longer able to engage. Утім, сторонам необхідно перш за все забезпечити те, щоб ті військові з'єднання і формування, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, не могли вступати у сутички одне з одним. That would mean, as I've mentioned before, where they are too close to increase the distance and to remove weapons that cause much destruction at the contact line. Інакше кажучи, як я вже говорив раніше, це в першу чергу збільшити міжпозиційну відстань, а також відвести ті одиниці озброєння, які можуть застосовуватися. Ну це справа особисто керівництв країн. Це мають вирішувати керівники, чи це мають вирішувати здебільшого на місці ті, хто беруть участь? Well, those who have signed Minsk, that includes Ukraine, the Russian Federation, certain areas of Donetsk and Luhansk, have undertaken the responsibility to implement these measures. Ну, слід зазначити, що Україна, Російська Федерація, також представники певних районів Донецької та Луганської областей підписали ці домовленості, які вже були досягнені. And the mission will be there to document whether they do what they have promised. І місія буде здійснювати свою роботу на місцях для того, щоб документувати, чи виконали вони свої зобов'язання чи ні. But it has to happen in a mirror-like fashion. Unilateral decisions or moves will not help. Однак це все не повинно відбуватися, так би мовити, у дзеркальному режимі. Односторонні пересування чи односторонні зміни не допоможуть. Що може припинити вашу роботу в Україні? Це знов-таки домовленості, якщо будуть такі домовленості, або ви будете працювати безпосередньо до кінця? The mission has its mandate from the 57 participating states. It's those 57 participating states that will decide in consensus what will happen next with this mission. Власне кажучи, робота місії регулюється мандатом СММ, який був наданий 57 державами-учасницями ОБСЄ, і саме у сфері мандату та у сфері рішення цих 57 держав-учасниць є завдання, які будуть покладені на СММ. Ну що, дякую за вашу працю і дякую за ваш візит до нашої студії. Thank you very much for your work and thank you for the visit to our studio. Thank you. Дякую вам.